привіт! Це топ-новини дня від п'ятої редакції. У Степногірську під час ворожого обстрілу загинула пенсіонерка. В момент прильоту артснаряду вона була на подвір'ї. Загалом минулої доби росіяни обстріляли 19 міст та сіл Запорізької області. Гатили з РСЗВ, мінометів, артилерії та безпілотниками. Житло бердянців хочуть роздавати гастарбайтерам з Росії. Так, окупанти намагаються боротись із дефіцитом кадрів. Заманюють росіян на окуповані території та обіцяють безкоштовне житло. Навіть створили спеціальний жилищний фонд із безхозного імущества. Однак забувають, що власники у майна є, і вони мають на нього законні права. Більше 1500 будівель постраждали від ворожих обстрілів у Запоріжжі з початку війни. 12 багатоповерхівок знищено частково, 14 приватних будинків – вщент. Пошкодження у вигляді вибитих вікон та понівечених фасадів отримали більше 600 багатоквартирних будинків та більше 800 приватних. Оновіть додаток «Повітряна тривога». Відтепер на Запоріжжі цей застосунок буде надсилати й інші сповіщення. Про небезпеки чи стихійні лиха, які можуть бути не пов'язані з війною. Також будуть приходити текстові повідомлення з інструкціями з подальших дій у таких випадках. Дві дитини померли від грипу в Бердянську. Місцеві мешканці вважають, що всьому виною нестача кваліфікованих медиків. Кажуть, доводиться лікуватись самостійно або за порадами знайомих. Страшно підходити до власної оселі. Жителі Запоріжжя жаліються, що їм на голови буквально падає каміння. На Гоголя 43 розвалюється балкон. За словами місцевих, відповідні служби поки не реагують. В Україні з'являться сили безпілотних систем. Буде більше спеціальних підрозділів та посад для роботи з дронами. Планують збільшувати відповідні виробництва і використовувати найкращі ідеї та спеціалістів галузі, зазначив президент. Цей крок він назвав перезавантаженням державної системи. Більше новин у телеграм-каналі п'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.